Сума залучених коштів Фондом державного майна на Закарпатті цьогоріч. У порівнянні з довоєнними роками це в 10 разів більше – 5-6 мільйонів за рік. Українські підприємці вкладають кошти у купівлі державного майна, розвивають бізнес, створюють робочі місця, сплачують податки і підтримують економіку та ЗСУ. Надходження до державного бюджету в цьому році ми продали Закарпатське вертолітне об'єднання. Багато було нарікань, що ось у військовий час продають такий об'єкт. Насправді, хочу внести ясність для всіх, що з 91-го року основним видом діяльності вертолітного заводу була здача майна в оренду. Тобто там жодного дня з початку періоду незалежності України не випускалося нічого. Цехи, це ангари, це площадки. І цей об'єкт викупили наші місцеві закарпатські підприємці, піднявши ціну із стартових 9 мільйонів до 34 мільйонів гривень. Ці кошти надійшли до державного бюджету. Плюс, відповідно, ще сплачено було ПДВ 6 мільйонів, тобто це вже 40 мільйонів. Крім того, покупець зобов'язаний погасити борги, а це лише по цьому об'єкту 20 мільйонів гривень. Ще один цікавий аукціон стосувався 309 квадратів будованих приміщень на першому поверсі будівлі в Ужгороді, де брали участь майже півсотні учасників. Вони пішли з аукціону за 10 мільйонів гривень, а починали з 12 тисяч. Ці кошти теж надійшли до держбюджету. Це говорить про що? Що люди готові вкладати кошти в нашу місцеву економіку. Це добре, тому що вклавши такі гроші, людина хоче вже щось заробити, да, щось вона буде думати про те, як ці гроші монетизувати і отримати прибуток. В середньому за ці 10 місяців у нас в аукціонах прийняло участь понад 200 учасників, як я вже говорила, не тільки місцеві, а й жителі інших областей. Заборонено брати участь у аукціонах тільки громадянам РФ. Усіх ретельно перевіряють. Загалом за 2023 рік продали 8 об'єктів краю. За попередні роки для порівняння 2-3 об'єкти. Фонд моніторить, які об'єкти не використовуються. Старі будівлі, котельні, сараї тощо. Їх обстежують і включають до переліку на приватизацію. Можуть звернутися і самі підприємства чи громадяни. Усе йде через Прозоро, що мінімізує корупцію чи шахрайські схеми. Наразі є рішення уряду, що державні органи, державні інституції повинні займатися виключно державними справами, а не будь-якими іншими, там рекреаційними чи будь-якими такими. Раніше, колись, це, мабуть, пішло від ще часів Радянського Союзу, що кожне відомство мало там базу відпочинку, мало такі, як то кажуть, суміжні всякі різні види діяльності, то наразі концепція держави в тому, що раз ви державний орган, ви повинні займатися тільки державними справами, а не оздоровленням і так далі. Такі споруди економічно невигідні для держустанов, їх треба утримувати і краще продати та дати можливість підприємцям розвивати бізнес, каже Наталія Кастрова. До кінця року планують ще 2 об'єкти продати з аукціону. Один вже відбудеться завтра, це база відпочинку в урочищі Виннички міста Виноградів, це колишня база була для відпочинку працівників податкової служби. Буде продаватися в Рахові недобудований об'єкт. Так само податкова планувала там збудувати якийсь готель чи базу відпочинку, але, на жаль, не вистачило їм коштів, тому об'єкт залишився недобудованим. Але він є цікавим з точки зору місця розташування, це місто Рахів. Там є, да, вже ми розуміємо, що гірська місцевість, вона приваблива для туризму. Тому очікуємо там хороший аукціон і багато учасників. Також до продажу на Закарпатті надійдуть напівзруйновані склади, аптеки, ферми, об'єкти Держпродспоживслужби, податкової служби, соцзахисту, а також закинуті будівлі, санаторії тощо. Крім приватизації, Фонд державного майна займається здачею в оренду державних об'єктів та приміщень. У зв'язку з запровадженням військового стану діють знижки для всіх категорій підприємців, які орендуються, 50%. Це хороша знижка, вона якби дає можливість навіть у важких умовах підприємцям продовжувати працювати. Тоді, наприклад, коли ми розуміємо, що комерційна оренда, вона на сьогоднішній день навіть там в Ужгороді чи в Закарпатській області немає знижок. Тобто реальні ціни, які є, і комерційні організації не пропонують знижки. Це пов'язано перш за все з тим, що Закарпаття – безпечний регіон і привабливий для бізнесу. Крім того, держава стимулює до розвитку економіки шляхом знижок та пільг.